Леся українка вишеньки, поблискують черешеньки в лісті зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка і хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Радів вишні з'їсти та високо лізти, ой, радів зірвати та годі дістати, ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж би ви так високо виросли на гілі? Чого ми так високо виросли на гілі, якби низенько, чи то ж би доспіли?